Упродовж кількох днів в Ужгороді тривав юнацький чемпіонат України з водного поло. У ньому брали участь гравці 2011 року народження та молодші. Вони представляли 5 команд з Ужгорода, 4 зі Львова та 2 з Києва. Зараз знаєте, який стан у нас в державі, і тому багато команд не можуть приїхати, наприклад, Одеса, Дніпро, там Харків, ну я вже не говорю за Маріуполь, де там знищено все і вони розпорошені. Багато хлопців уїхали, і в Україні це у нас дуже великий дефіцит гравців. Поїхали батьки, поїхали діти, і багато нема. Отож, із-за таких обставин 11 команд доволі непогано. Ватерполісти до 12 років грали вперше. Для них це важливий досвід. Наша команда була зібрана у 2012 році. У нас в команді 30 хлопців. Це важливий досвід в наших всіх змаганнях для нас і нашої команди. Це наші перші великі змагання. Спробувати себе могли і діти з більшим досвідом, і зовсім новачки. Свій вид спорту вони люблять. Чесно, я недавно почав тільки десь 3 тижні, але в мене гарно виходить. У нас дуже дружна команда, гарна, всі ладять друг друга, нас дуже гарно прийняли. Мені подобається водне поло, тому що я раніше ходив на плавання, а зараз треба було трошки скинути кіло, де і в принципі це ігровий та командний вид спорту. Можна знайти багато цікавих друзів та взагалі це дуже цікаво мені здається. Спочатку команди змагалися в 3 групах відповідно до жеребу. Один матч складався з 4 періодів по 6 хвилин. Грали попри дощову погоду. Переможці груп продовжували суперництво за призові місця. І в результаті завершальних баталій Євроспорт Львів став переможцем. «Динамо-3» Ужгород – срібним призером, а ватерпольний клуб «Ужгород» – бронзовим.